Час для роздумів. Сьогодні у християн по всьому світу розпочався Великий піст. Протягом 40 днів віруючі обмежують себе у розвагах та їжі. З раціону виключають м'ясо, яйця, а також м'ясні та молочні продукти. Таким чином у церкві згадують 40-денний піст Ісуса. Святі отці кажуть, люди часто неправильно розуміють головне значення цього періоду перед великодніми святами. Адже це не просто час для дієти, а можливість для роздумів та духовного пізнання самого себе. Завдання посту є відмовитися від того, що тебе робить поганим. Не просто їжу якусь не їсти, а відмовитись найперше, наприклад, від гріхів, відмовитись від поганих звичок, відмовитись від того, що забирає твій час, який би ти міг витратити на добрі справи. Тому, наприклад, в сучасності добре було б відмовитися, можливо, не від їжі, а від надмірного перегляду інтернету, телебачення чи інших справ. У нас сучасний світ, він має дуже багато різних викликів, у нас дуже багато справ. І часто часу на те, щоб подумати, наскільки добре я живу, в нас нема. От, власне, завдання посту – це знайти цей час. Священники кажуть, піст – справа добровільна. Не можна змушувати кого-небудь дотримуватись його або вказувати, як це робити. Такої думки і франківці. Мовляв, кожен повинен сам вибирати, у чому обмежувати себе у цей період. Вибачення попросили перед всіма, кому ви погано, добре, погано щось зробили. Так що це для нас дуже великий цей піст значить. А піст взагалі потрібний людям? Як думаєте? Я вважаю, що це індивідуально. Це кожна людина собі як ріше. Кожен по-різному розуміє такий піст. Один худає, бо треба цей можливість похудати. Другий просто очищається, а третій, так як ми худаємо, не худаємо, а більше духовно. Ми відмовились від солодкого, наприклад, да? Від того, що саме більше любимо, від того, що саме більше ми, скажімо так, от спокуса така саме більше для нас. Це період, коли можна сконцентруватися на своєму, на головному, не знаю, свого часу більше, певно, років 5 тому я відмовилася під час посту від перегляду телевізора. Ну, вибачте, будь ласка. І з того часу не дивлюсь його зовсім, наприклад. Тому це спосіб перебудуватися, переналаштуватися на якусь нову практику. Цей піст є найсуворішим серед всіх, тому священники не рекомендують дотримуватися всіх обмежень у їжі хворим, дітям, літнім людям та вагітним жінкам. Максим Вепрек, Андрій Гаргара, телеканал 402.